Привіт-привіт, дорогі друзі! Привіт, друзі! Як ми давно вже не говорили про наших домашніх тваринок, що просто сьогодні, напевно, ми з вами і вирішили присвятити їм цю тему. Як ти гадаєш, про кого саме ми будемо сьогодні говорити? Про котів та собак. Так, спочатку поговоримо про собак. Ми знаємо, що є дуже багато пород собак. Так. Ну, власне, і маленькі, і великі. Як ти гадаєш, взагалі, як вони відрізняються, ці собаки? Вони за розміром відрізняються, за длиною шерсті. За породою також, так, вони відрізняються. Які ти знаєш породи собак? Бульдог, йоркширський тельєр, мопс. Насправді їх і дуже-дуже багато. Так. Я знаю, що в тебе вдома також живе один з цих улюбленців. Розповідай про нього. Що за порода, як звати? Ми тебе слухаємо. Йоркширський ельтельєр. Її звати Буся. Це дівчинка. Так. Як ти за нею доглядаєш? Я дресирую її, даю їй смачненьке, а вона виконує мої накази. Вона тебе слухається чи іноді лінується тебе слухати? Ну, іноді лінується. Які ти знаєш цікаві історії з своєї Бусі? Що вона такого вигадувала вдома? Чи, можливо, вирадувала? Вона дуже смішно спала один раз. Як саме вона спала? Голова була на полі, а туловище на дивані її. Тобто вона спала на підлозі головою і тілом на дивані. Так. Як так, вона акробат якийсь чи що? Які вона команди, до речі, знає ваша? Сидіти, голос, лежати. І як вона живе у вас? У кімнаті, у квартирі, так, мешкає? Так, чи ви її десь тримаєте? А як саме ви її вигулюєте часто? Ну, ми вигулюємо її два рази в день. Ти саме її вигулюєш, чи хтось з дорослих? Мама не розрішає самому, тому що їй треба лапи мити. А, тобто тобі допомагають виховувати Бусю, так, батьки. А чому обрали саме йоркширського тер'єра? Ну, тому що вона не велика, тому що вона не запригує на дивани. Не бешкедує. За нею легше доглядати, за маленькою, так, собачкою, так? А як ти гадаєш, а за великими що? Більше треба догляду, аніж за маленькою? Так. А що саме треба за великими робити собаками? Треба більше готувати їжі. Ти знаєш, знаю я таких маленьких собак, що вони їдять, напевно, вдвічі більше за великих. Напевно, твій йоркширський тер'єр теж їсть немало. Ні, вона їсть мало. Напевно, дівчинка на дієті. Так. А чим же ви годуєте цю собачку? Що вона їсть? Творогом, сиром, собачими цукерками. І цукерки вона їсть? Ніколи не думала, що цуцики їдять солодощі. А які саме цукерки? Спеціальні для собак цукерки є? Так. І, напевно, ви її годуєте, коли команди виконуєте? Так. Дуже цікаво. А що ще розкажеш про свою Бусю? Вона мене дуже любить, і вона не гавкає на других, вона наоборот лиже їх. А що, навіть якщо чужі додому приходять, так, вона також на них не гавкає? Так. А що вона робить? Вітає. Цікава собачка, яка дружелюбна собачка, це йоркширський тер'єр. А хочеш дізнатися ще більше про цю породу собак, як вона виникла і взагалі трішки про її характер? Так. Тож пропоную і тобі, і вам, глядачі, подивитися про йоркширських тер'єрів із нашого сюжету. Йоркширський тер'єр – маленький улюбленець майже всіх дівчат. Адже його можна наряджати, зав'язувати йому хвостики і бантики, купувати блискучі шпильки і нашийники з різними прикрасами. Тваринка не пручатиметься, навіть якщо робити їй манікюр та модельні стрижки.
А модний одяг – звична річ у повсякденному житті кошлатих модниць. Йоркширський тер'єр – наче іграшка, яка ніколи не набридає. Цуцика цієї породи можна сповивати, катати в колясці. І це його неабияк тішить. Йорк має гарну пам'ять. Він швидко навчається приносити іграшки, танцювати і навіть виконувати сольні партії під музику. А також показувати комічні пози. Завжди доброзичливий, спокійний і милий. Тер'єр гідно відповідає на компліменти і з задоволенням дозволяє себе приголубити. А ще з ним приємно подорожувати, тому що песик не галасує. І з насолодою сприймає все, що діється, адже він завжди радий новим знайомствам з навколишнім світом. Дійсно, такі милі ці йоркширські тер'єри, мені аж самі просто вони дуже сподобалися. А як ти гадаєш, Ваню, а чи всі собаки піддаються дресируванню? Чи от саме якісь саме породисті такі? Ні, вони всі піддаються, якщо добрий хазяїн. Якщо господар їх не ображає? Так. А якщо ображає, то вони будуть що? Вони будуть злі. І кусати господаря. Так. Які взагалі можна зробити такі от цікаві методи, щоб собака була розумною, вихованою і не бешкотувала? Треба її приучити з молоду, коли вона ще маленька. Так, і будь-яку собаку, навіть безпородню, можна приучити будь-чому. Давати лапу. Які там ще команди? Апор? Сидіти. Так, будь-які команди вона буде виконувати. Ще є така цікава порода собак, як Акіта Іну. Що тобі говорить ця назва Акіта Іну? Мені більше нагадує китайську собаку. Саме слово китайське, да? Таке Акіта Іну. А як ти гадаєш, а ззовні як виглядає ця собака? Який її зовнішній вигляд? Як у китайця, тільки собака. Напевно, теж з вузькими очима. Так. А для чого собаки такі очі? Щоб вона краще бачила. Так, так. Зір у собак, до речі, теж дуже-дуже гарний. А ще я знаю, що у собак дуже хороший нюх. Для чого собакам нюх? Щоб у поліції шукати преступників. Так, для цього ще собаки служать у поліції, ну і в інших таких підрозділах, виконують таку поважну місію. А ще й домашні собаки. А чи всі собаки можуть служити в міліції, в поліції? Чи не всі? Ні. Які не можуть? Наприклад, як у мене. Маленькі цуцики? Так. Мені здається, що маленькі цуцики теж бувають дуже такі, знаєш, агресивні і можуть будь-що знайти або якогось злодія викрити. Можливо, треба дресирувати його? Так. Так, цілком вірно. Про Акіта Іну, як ти гадаєш, ці собаки живуть тільки в Китаї? Чи вони можуть жити навіть у нас? Ні, тільки в Китаї. Саме китайські собачки? Так. Докладніше про собачку тобі і вам, глядачі, пропоную дізнатися, чи справді вони живуть у Китаї, і що ж це за порода така Акіта Іну? Акіта Іну – це не просто дивне незрозуміле слово, а ще й японська порода собак. Своїм зовнішнім виглядом вона здатна причарувати будь-кого. Це дуже сильний песик з короткою мордочкою, трохи схожою на ведмежу. Хоча своїми вухами та оченятами він нагадує лисицю. А ось хвіст ще більш милий та кумедний, ніж увесь зовнішній вигляд цього дива. Він має форму зігнутого кілечка. На лапках Акіта Іну, як у котиків, зімкнуті пальці. Саме завдяки цьому пес із легкістю може навчитись чудово плавати. Шерсть у нього дуже густа, може бути білого, рудого, тигрового забарвлення. У зовсім крихітному віці Акіта Іну вже неймовірно жваві, веселі та й грайливі. Чудне створіння легко може потоваришувати з усіма членами родини. Воно зовсім не вміє капустити.
Навіть без будь-якого серйозного виховання, тваринка просто за своєю природою слухняна і навіть покірна. Маленьким недоліком Акі та Іну можна вважати безмежну цікавість. Свій допитливий і красивий носик собача полюбляє сунути у кожну щілинку в домі. Хоча коли собака дорослішає, то стає більш серйозною. Як нам відомо, собаки можуть жити не тільки в теплих краях, а й в холодних. Чи дійсно це, чи неправда? Як ти думаєш? Це правда. Так, на півночі можуть жити собаки? Так. Як ти гадаєш, а що можна робити з собакам на півночі? Якщо у нас тепло, то це зрозуміло, вони призвичаються до нашого клімату, їм нормально. А якщо на півночі дуже-дуже холодно, як вони ж там живуть? Вони на санях возять людей. А для чого це потрібно? Для спорту. Ну, є такий спорт. Так, або ще є такі дослідники. Так. На Північному полюсі вони щось там досліджують і використовують собак, щоб вони їх перевозили. А як ти гадаєш, чи не холодно собакам на півночі? Якщо люди одягають теплі-теплі такі от теплий одяг, а собаки не мерзнуть? Ну, для них теж є одяг. Напевно, їхнє хутро. Завдяки цьому хутру, або як шерсті, ще називають, собаки не мерзнуть. При низьких температурах навіть собака може просто знаходитись на півночі. А й знаю ще таку породу собак, яка дійсно живе на Північному полюсі – аляскінський маламут. Тобі щось говорить це слово взагалі? Тому що він живе на Алясці. Так, це від слова аляскінський. А саме слово маламут, як ти гадаєш? Мамонт. Напевно, він такий велетенський, так. Да? Товстошкірий, напевно, щоб не мерз від цього. І так. Від цього його називають маламутом. Так? А чи хотів би дізнатися про цього собачку? Що це за собачка? Я тобі підскажу, що він трішки схожий на хаскі. Він також чорно-білий, але трішки інша порода. І живе він на Аляскі. Тож пропоную і тобі, і вам, глядачі, дізнатися про таку собачку, яка називається аляскінський маламут. Аляскінський маламут – це великий, красивий і сильний пес. Його зовнішність дуже схожа на вовчу. Мордочка у тварини доволі крупна, трохи загрозливості додають їй темні оченята. Інколи вони, однак, бувають блакитного кольору. Вуха в аляскінської собаки трикутної форми, заокруглені на кінчиках. У пса пряма горда спина, постава її велична і впевнена. Лише хвостик виглядає дещо грайливо, адже він трохи закручений. Шерсть у маламута густа і недовга, однак виглядає дуже розкішно. Зазвичай песики цієї породи мають чорно-біле забарвлення. Але можна також побачити тварин світло-сірого, соболинного або рудого відтінку. Аляскінські маламути настільки енергійні, що здається, ніби у них всередині працюють маленькі моторчики. Завжди рухливі, спритні, вони привертають до себе увагу. За характером собаченята віддані, доброзичливі, вміють самостійно приймати рішення. Вони відважні, тож у складній ситуації завжди підтримують, виручать та навіть можуть урятувати життя своїм власникам. Іноді тварини бувають дуже впертими, та все ж можуть стати неймовірними друзями для будь-якої людини. Дійсно, скільки цих песиків існує і на півночі, і на сході, і на заході, і на півдні, будь-де їх можна зустріти. А якби в тебе була можливість, а можливо вона в тебе є, яку б ти ще собі породу собаки хотів би завести вдома? Мопсика. А чому саме мопсика? Тому що він слухняний. Маленький. Так. Ти полюбляєш, я бачу, маленькі породи собачок, так? В тебе буде, напевно, нагода і також і придбати мопсика, можливо, ще якусь маленьку, таку маленького песика. Ну, а на сьогодні ми поговорили про собачок і мусимо з вами прощатися, любі глядачі. Не забувайте піклуватися про своїх тваринок, вигулювати їх, годувати, лікувати, ну і багато чого іншого робити. І розважатися, звичайно, не забувайте. А ми з вами прощаємося. Далі дивіться мультик. Бувайте! Бувайте!